Португальський футболіст Кріштіану Роналду пішов слідами зіркового колеги Девіда Бекхема і представив свою лінію білизни. Саму колекцію та який вигляд має Роналду у спідньому тепер можна побачити у центрі Мадрида. Фотографія м'язистого футболіста прикрасила одну зі стін історичного палацію де Сібелес у столиці Іспанії. Образ моделі Роналду приміряв уже не вперше, адже він неодноразово рекламував відомі італійські бренди. Колекцію спіднього від Роналду уже почали продавати. Мені дуже подобається ця колекція. Для мене вона особлива, адже це моя лінія. Я дуже радий, що нарешті зробив те, про що давно мріяв. Співпраця з компаніями, які мені допомагали в цьому, була надзвичайна.